Я з великим задоволенням приймаю участь у всесвітній акції Iceberg Challenge. І думаю, що це мені передали жителі нашого міста, тому що я зробив також, приймав участь у цій акції. І з великим задоволенням цього передаю естафету нашим таким містам, як місто Одеса, місто Ілічинськ і місто Ізмаїл. І безумовно, під час цієї акції є відповідно для наших воїнів, які приймають активну участь в АТО. Я думаю, що це дуже потрібна акція. Так що приступаємо. Слава Україні!